Так, коли знадобився генератор, він знову у нас розчарував. Обірвалася вірьовка ця стартерна. Короче, рішив я оставити у покої, буду використовувати Blue Yeti. Панелька на 200 Вт. І зараз подивимося, що показує Blue Yeti. Опа! Так, 146 Вт прилітає від сонця. Ось такі показники. Blue Yeti EB70 справляється з такою будовою без проблем жодних. Ще й гаджети можна заряджати на безпровідній зарядці.